Як відреагували у Німеччині на рішення Палати представників Конгресу? Які заяви лунали? І чи зможуть санкції зупинити будівництво газогону «Північний потік-2»? Більше розкаже Тетяна Логунова. Захистити «Північний потік-2» від американських санкцій німці намагалися різними шляхами. Офіційно німецькі політики заявляли про готовність купувати американський скраплений газ і намір побудувати термінали для нього. Втім, як стверджують німецькі журналісти, були й неофіційні переговори. Кілька тижнів тому ЗМІ повідомили, що уряд Німеччини найняв у Вашингтоні лобістів, аби вони вмовили американських конгресменів проголосувати проти запровадження санкцій. Правда це чи вигадка, достеменно невідомо. У будь-якому випадку усі спроби виявилися марними. Реакція офіційного Берліну на рішення Палати представників Конгресу дуже скупа, адже положення проведення санкцій ще має затвердити Сенат, а потім підписати президент Дональд Трамп. Втім, очільники Міністерства економіки та закордонних справ Німеччини вже оприлюднили свою позицію. Вона ідентична. Європейська енергетична політика – це справа Європи, а не Сполучених Штатів. Тому екстериторіальні санкції неприйнятні. Є й більш радикальні коментарі. Представники німецького бізнесу вже закликають уряд ввести обмеження у відповідь. Мовляв, американські санкції вдарять насамперед не по Росії, а по Європі. Постраждають європейські енергетичні компанії, а Німеччина буде змушена купляти більш дорогий американський скраплений газ. Як можливі санкції вплинуть на будівництво газогону, теж поки сказати важко. Зараз він готовий на 85%. Тобто компанії, що займаються прокладкою труб, можуть встигнути закінчити роботу до того, як санкції набудуть чинності, а можуть відмовитися працювати далі. І тоді реалізація проекту затягнеться і стане дорожчою. Будівництво газогону «Північний потік-2», незважаючи на протести України та низки інших європейських країн, почалося влітку минулого року. Запустити його планують у наступному році і прокачувати напряму з Росії до Німеччини більше 50 мільярдів кубометрів газу на рік. Спочатку офіційний Берлін називав цей проєкт суто економічним, втім згодом визнав і наявність політичної складової. Канцлер Німеччини Ангела Меркель не раз наголошувала – збереження транзиту газу через Україну – необхідна умова для запуску «Північного потоку-2». Я не раз говорила президенту Росії, що питання ролі України як транзитера газу для мене вкрай важливе. І він мене запевняв, що знає про це. Тому питання «Північного потоку-2» і транзитної ролі України тісно пов'язані. Щоправда, про які обсяги транзиту йдеться, досі не зрозуміло. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, Німецьке бюро телеканалу Інтер.